послання лідерів. Що бажали людям ключові політики світу перед Новим роком і про які виклики говорили попри святковий настрій? Тверезий забіг. Як українці у перший день Нового року вийшли на масову ранкову пробіжку і з якими ідеями долали кілометри? Кому видатки, а кому доходи? З 1 січня українців чекають підвищені зарплати, пенсії та податки. Кому і за що доведеться платити більше і хто відчує на собі зміни? Обмежені своєю країною. Як Новий рік відзначає Ізраїль і як пандемія вплинула на сприйняття свята? Річниця монетарних змін. Євро відзначає день народження. Як валюта змінила старі економіки країн Євросоюзу? Головні події України та світу дізнатись в подробицях у студії Катерина Лисенко. Я вас вітаю. Зарплати, пенсії, комуналка та штрафи, а ще нові обов'язкові платежі у вигляді податків. Усе це чекає на нас з вами у новому році. Адже у стінах Верховної Ради у 2021-му нардепи ухвалили десятки законів, які вплинуть на гаманець кожного українця. Відтак у нинішньому році влада обіцяє краще життя пенсіонерам та студентам. А ось кому доведеться затягнути паски, кому платити більше і кого чекатимуть фінансові сюрпризи, зокрема стягнення. Анна Камінєва усе проаналізувала. Що цей рік нам готує? Змін доволі багато. Та спочатку поговоримо про гроші. Чи потовстішають гаманці українців? Спойлер – не в усіх, не набагато і не одразу. 6,5 тисяч. Такою мінімальна зарплата стала в грудні, такою самою залишиться і цього року. Трішки грошенят докинуть лише в жовтні, плюс 200 гривень. Схожа історія і з прожитковим мінімумом. Місяць тому він став 2393 гривні. У липні додадуть ще сотню і в грудні ще майже сотню. А от хто справді може розраховувати на більше грошей, так це медики. Від цього місяця лікарям обіцяють щонайменше 20 тисяч гривень, медсестрам – понад 13. Учителям теж мають підвищити зарплату на 10-30%. Найбільше для педагогів спецзакладів освіти. Протягом року заплановано 12 підвищень пенсій для різних категорій. Із січня виплати перерахують ліквідаторам та постраждалим від Чорнобильської катастрофи. Суми різні – від 7 до майже 15 тисяч гривень, залежно від групи інвалідності. У березні пенсії майже для 10 мільйонів українців індексують. Про тих, кому до пенсії ще далеко, теж не забули. Цього місяця зростуть стипендії. Студент вишу матиме 2 тисячі, технікуму, ліцею та коледжу – 1,5, а профтехучили 1250 гривень. З підвищеннями більш-менш зрозуміло. А от що з видатками? Чи зростуть, приміром, тарифи? Ані газ, ані електроенергія для населення не подорожчають. Принаймні, до кінця опалювального сезону. Це обіцянка уряду. Утім, вже цього місяця доведеться викласти більше за воду. Тарифи зросли по всій Україні. У деяких регіонах на 2%, а в деяких і на 50%. Найдорожчим куб холодної буде в Запоріжжі – майже 55 гривень. Податки. Тут сюрпризів багато. І все через ресурсний закон, який нардепи ухвалили під ялинку. Хочете продати третю квартиру за рік – платіть 18% податку. У вас є земельна ділянка за межами села чи міста – за кожен гектар треба буде викласти приблизно 1500 гривень. Продаєте власноруч вирощену городину і отримуєте за рік понад 72 тисячі – платіть 18% податку, тобто треба буде віддати майже 13 тисяч. Карати гривнею будуть і ФОПів, якщо в них не буде касового апарату. Штраф за це для першого разу 100% від суми чека. Щоправда, ця норма не діятиме в селах. Утім, якщо в магазині продають алкоголь та цигарки, касовий апарат все ж доведеться встановити. Пильніше цьогоріч стежатимуть і за водіями. Листів щастя побільшає, бо дорожні камери фіксуватимуть і проїзд на червоний, і їзду зі стрічкою. А ще з осені автовласників змусять проходити давно забутий техогляд. Анна Камнєва, В'ячеслав Фролов, подробиці телеканал Інтер.
Не фінансами єдиними від сьогодні запрацював закон про національний спротив. Його президент підписав ще влітку. Рішення ухвалили, щоб підвищити обороноздатність. У мирний час до сил тероборони входитимуть військовослужбовці-контрактники та призовники офіцерського складу. В особливий період залучатимуть резервістів. Також додадуть ще й добровольчі формування. Військові частини тероборони розташують в обласних центрах та містах, де населення більше як 900 тисяч. Передбачена і загальна військова підготовка населення. Початково проводитимуть в школах та літніх таборах. Базово організують для тих, хто старший за 18 і не служить у ЗСУ та правоохоронних органах. Їх навчатимуть на спеціальних зборах та курсах. Цей закон – частина плану зі скасування обов'язкового військового призову. Відмінити його можуть уже з 2023 року. І перший указ президента у 2022 році – призначення командувача сил територіальної оборони. Ним став бойовий генерал Юрій Галушкін. І підвищення обороноздатності – неформальність для України. Щодня нашим військовим доводиться тримати оборону і у будні, і у свята. І навіть ця новорічна доба на фронті пройшла неспокійно. Противник порушував режим тиші 4 рази. Обстріли лунали поблизу Широкиного, Новолуганського, Зайцевого та Водяного. Ворог гатив із протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Втрат серед наших бійців, на щастя, немає. На календарі вже новий 2022 рік, але підіб'ємо підсумки ще минулого року. Вдалими для України, зокрема в опозиції, вважають виступи спортсменів на Олімпіаді. А ось поразкою 2021-го те, що і досі не подолали пандемії коронавірусу. Успіхи в уходящому году зв'язані в основному з нашими спортсменами, які реально прославляють страну, показують, що вона хороша, добра, розвивающаяся. І це, безусловно, хорошо. А неудачи, связаны с позицией сегодняшней власти, с ее балашманным и бездарным отношением к делу, связаны с тем, что продолжается эпидемия, и это уже 2 года трясет мир. К сожалению, очень многие люди потеряли близких своих, и мы должны быть настороже, мы должны постоянно быть готовы к этой борьбе. І про пандемію коронавірусу, і про інші виклики говорили у своїх новорічних промовах світові лідери. Олаф Шольц, новий канцлер Німеччини, наприклад, у своєму першому зверненні до нації закликав усіх вакцинуватися. А ось про що говорили Джо Байден та Борис Джонсон, і чи були у промовах згадки про Україну, усі звернення слухала Тетяна Логунова. Новорічного звернення канцлера цього разу німці чекали з особливою цікавістю. Хоча б тому, що вперше за 16 років їх вітала не Ангела Меркель, а її наступник – новий лідер країни Олаф Шольц. Сьогодні добігає кінця рік, що приніс нам низку змін. Одна з них маленька. Як федеральний канцлер, до вас звертаюся я. Плавний, навіть дружній процес переходу влади від старого уряду до нового схвально оцінили в усьому світі. І це є свідченням сили нашого суспільства. До жителів країни Шольц звертався з офісу канцлера. Говорив майже 9 хвилин про боротьбу з кліматичними змінами, бідністю та коронавірусом. Я знову закликаю вас, вакцинуйтесь. Я знаю, що деякі з вас налаштовані скептично. Деякі непокоїться, що щеплення матиме негативні наслідки. Утім, наразі у світі вакциновані майже 4 мільярди людей. Без серйозних побічних ефектів. Незлічена кількість імунізованих стали батьками здорових малюків. Під кінець промови Шольц несподівано згадав і про Україну. Наша мета – суверенна та сильна Європа. Європа – спільних цінностей, якими є мир, верховенство права та демократія. Що стосується України, то зараз ми зіштовхуємося з новими викликами. Непорушність кордонів є цінністю, яка не підлягає обговоренню. Про виклики говорив і президент Франції. Еммануель Макрон попередив, наступні тижні будуть для країни важкими через рекордні цифри хворих на коронавірус. У новому році побажав співгромадянам щастя, здоров'я та закінчення пандемії. Можливо, 2022 стане роком закінчення пандемії. Я дуже хочу у це вірити разом з вами. Роком, коли нарешті завершиться цей нескінченний день. У 2,5 хвилини вклався британський прем'єр Борис Джонсон, умовляв вакцинуватися і хвалився здобутками.
Наша країна має найшвидше економічне зростання у межах Великої Сімки. У нас більше робочих місць, ніж було до пандемії. І зверніть увагу на глобальні інвестиції у наші високі технології. Майже 30 мільярдів фунтів за рік. Це удвічі більше, ніж у Німеччині і втричі, ніж у Франції. А ось Джо Байден вітав американців не сам, а з дружиною після хвилинної промови подружжя. У кадр увірвався й президентський собака. Пес отримав смаколик, а Байдени перехилили по келиху шампанського. Happy New Year. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтер. Скучили за подорожами. Після 2 років пандемії гроші перестали бути для українців найбажанішим подарунком на Новий рік. Це дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Про романтичну подорож мріють 18% респондентів. На другому місці – автомобіль та аксесуари до нього, і лише потім – гроші. 9% хотіли б смартфон чи інший електронний пристрій. Це теж істотне зростання утричі з 2014-го. Соціологи серед причин називають дистанційну роботу та збільшення доступу до інтернету загалом. Завершує список бажань побутова техніка. Її хотіли б отримати 7% українців. Та, напевно, найпопулярнішим новорічним побажанням вже другий рік поспіль є здоров'я. Адже коронавірус поки що не відступає, і ковідна статистика така. Понад 5000 нових випадків виявили в Україні за минулу добу, на 1000 більше тих, хто поборов недугу. Померли 190 людей, найбільше хворих виявили у столиці. В Київській та Львівській областях вакцинувалися за добу понад 50 тисяч українців. Загалом щепилися проти ковіду майже 28,5 мільйонів людей. А ось в Ізраїлі пандемія зробила свій внесок у зустріч Нового року і, скоріше, на сприйняття самого свята. Бо ізраїльтяни почали гуртом відзначати і Різдво, і Новий рік в себе вдома. Якщо раніше всі масово їхали за кордон, то цьогоріч країна наповнена внутрішніми туристами. Антон Готліб із подробицями. Видовище для ізраїльтян уже цілком звичне. Як і зазвичай, наприкінці грудня на площах стоять ялинки, прикрашені різнокольоровими іграшками з магазинів та кафе, розмахують руками надувні Діди Морози. Репатріантам з колишнього СРСР ця країна завдячує багато чим. Серед іншого, традицію святкувати Новий рік за звичайним, а не єврейським календарем. Ми молодці, я хочу сказати, тому що ми це принесли настоящий праздник. От ходиш, просто глаз радується. Зміни у свідомості корінних ізраїльтян відбувалися поступово. Ялинок спочатку лякалися, мовляв, язичницький символ. На олів'є дивилися із жахом, але поступово звикли і почали цікавитись. Та що дивує, ставлення до свята кардинально змінилося саме цьогоріч. Мабуть, це очевидний наслідок пандемії. Сейчас, когда пришла корона и страна оказалась закрытой, выяснилось, что большинство из тех, кто действительно отмечает Новый год, кто получает удовольствие от Рождества вне всякой зависимости от религиозности, они раньше уезжали за границу. Сегодня граница закрыта, израильтяне остались дома. И как ни странно, но даже вот это постоянное брожение умов, нужно елку, не нужно елку, хорошо Рождество, плохо Рождество, оно само по себе исчезло. И сегодня Израиль вынужденно заперты в своих границах, гуляє Рождество точно так же, як він привик це гуляти где-то в Європі. Тому від кількості внутрішніх туристів просто не проштовхнутися. В Єрусалимі та Хайфі, Назареті та Твері, біля сувенірних лавок черги покупців, продажі шампанського знову б'ють рекорди, а на столах олів'є та оселедець під шубою. Загалом усе так, як звикли вихідці із пострадянських країн, адже саме вони принесли на святу землю ці традиції. Бракує хіба що морозу та снігу, але що поробиш, Близький Схід і на Новий рік залишається Близьким Сходом. Тож ялинки тут стоять поруч із пальмами, а на святковому столі олів'є поруч із хумусом. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Замість поїдання салатів перед телевізором – біг центральним проспектом міста. Так зустрічають 1 січня у Запоріжжі. Учасники вже традиційної так званої «тверезої пробіжки» кажуть, своєю акцією агітують усіх за здоровий спосіб життя. Більше про те, як почати Новий рік по-спортивному – у сюжеті Інни Гогой.
Сира та прохолодна погода не завадила запоріжцям зібратися на традиційну новорічну пробіжку. Так зустрічають 1 січня вже 11 років поспіль. І своїм прикладом доводять, свята без алкоголю та кілограмів олів'є можливі. І це теж весело. Сьогодні ми прийшли показати місту, що можна зустрічати свята тверезо, можна зустрічати свята нормально, і буде сила, буде нормальна витримка, щоб зробити маленьку пробіжку. І я хочу своїм прикладом показати людям, показати місту, що можна жити активно, можна жити нормально, і це здорово. Цьогоріч до акції долучилося кілька десятків жителів Запоріжжя. Дехто прийшов навіть усією родиною. Серед учасників – як початківці, так і ті, хто бігає постійно. І не лише 1 січня. Вранці у нас пробіжка і в звичайному житті. Потім цілий день у тебе є сили, в тебе є натхнення, в тебе є кудись ідеш, кудись так багато чогось робиш, кругом співаєш, усе, що собі запланував, ти кругом успіваєш. Перед забігом невеличка розминка. Так, да. Раз. Ми знайомимося одновременно. Хвилинку, положити мені можна. Розім'явшись, учасники вишокувалися у колону і стартували. Бігли тротуаром у середньому темпі. Маршрут завдовжки майже 2 кілометри подолали швидко. Після фінішу на головній площі міста біля ялинки учасники присідали. Потім вже ділилися своїми враженнями від спортивного нового року. І всі одностайні. Позитивних емоцій вистачить не на один день. Це чудесно. Все-таки собраться, вот даже людей не знаєш, но все равно при этом ти получаєш много хорошого настроєння, позитива. На згадку про цьогорічну тверезу пробіжку зробили спільне фото. Місцеві ентузіасти кажуть, щоб вести здоровий спосіб життя, слід мати лише бажання. А ще нагадують, займатися спортом потрібно не лише раз на рік. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. П'яна ДТП у Дніпрі. Водій «Фольксвагена» влетів у 4 автівки, що тільки-но почали рухатися на зелене світло. Удар був такої сили, що вона з машин перекинулася на капот. У ній була родина, батько, мати та маленька дитина. Щоб визволити сім'ю, рятувальникам довелося вирізати їх із понівеченого салону. Жінку в тяжкому стані ушпитали, травмована і дитина. Постраждали також пасажири ще 2 легковиків. Винуватець аварії був такий п'яний, що ледь втримався. Мався на ногах і в якийсь момент навіть намагався утекти з місця події, але його затримала поліція. Зі смолоскипами, портретами Степана Бандери та націоналістичними плакатами у Києві відбулася щорічна хода на честь 113-ї річниці від дня народження лідера українських націоналістів. Прихильники Степана Бандери влаштували смолоскипну акцію. Тисячі людей пройшлися від парку Шевченка до Банкової. Щоправда, на територію Офісу президента правоохоронці активістів не пустили. Ті влаштували молебен під шлагбаумом. Хулігани у Франції спалили у новорічну ніч понад 870 машин. Це попри збільшену кількість правоохоронців. У перші години нового року вулиці французьких міст патрулювали 127 тисяч поліцейських та пожежників. Їхнім головним завданням було вберегти автівки людей від підпалів. Адже щороку під час святкувань згоряють сотні машин по всій країні. Лише у Страсбурзі напередодні палали 87 легковиків. Та, за словами міністра внутрішніх справ країни, це небагато, бо 2019-го в новорічну ніч втратили понад 1300 автівок. Поменшало і затриманих, цього разу під варту взяли 440 порушників. Різні райони змагаються між собою, хто зможе спалити більше автомобілів. Це неприпустимо, тому ліпше захистити свою машину перед святами. Аномальна спека, снігопади, лісові пожежі, повені та торнадо. Рік, що минає, не обійшовся без природних катаклізмів. І тисячі людей, які в одну мить втратили все, назавжди запам'ятають, яку нищівну силу можуть мати стихійні лиха. І воно усім вибрикам природи є зміни клімату, не втомлюються казати експерти. Які кадри назавжди запам'ятає людство і як зупинити глобальне потепління, мої колеги розкажуть.
Зруйновані вщент будинки, вулиці і навіть цілі містечка. Ці моторошні кадри назавжди увійдуть у хронологію 2021 року. За кілька тижнів до його закінчення низка торнадо вдарила по Штатах. Найбільше постраждав Кентукі. Щонайменше 100 людей загинули, тисячі втратили все. Це були мої вхідні двері. Це спальня, де проводили час мої доньки. Вони любили повалятися в ліжку. У зону лиха прибув Джо Байден, пообіцяв постраждалим допомогу. А ці торнадо назвав найбільш руйнівними за всю історію країни. Торнадо, повені, лісові пожежі і землетруси. 2021 на них не скупився. Експерти підрахували, цьогоріч природних катаклізмів було на 11% більше, ніж торік, а збитки від них склали понад 90 мільярдів євро. Згадаймо, наймасштабніші. Снігом у січні можна здивувати, якщо він випав у Мадриді. 2021 почався з новин про засипану снігом іспанську столицю. Таких кучугур тут не бачили півстоліття. Пішоходи стали на лижі і сіли на сноуборди. А от водіям пощастило менше. Кілька днів місто було паралізоване. А це вже літо в Німеччині. У липні захід країни буквально пішов під воду. Повені спричинили тривалі зливи. Масштаб трагедії німці зрозуміли не одразу. Спочатку повідомляли, що безвісти зникли кілька десятків людей. Згодом влада оприлюднила страшну цифру. Вода забрала щонайменше 180 життів. А це лихо назвали повенню століття. Вода прибувала дуже швидко. Спочатку звідти, потім звідти. У нас не було жодних шансів вийти з будинку. Ми просто бігли сходами на гору. Дощів цього літа не вистачало Туреччині. У розпал туристичного сезону в країну прийшли аномальна спека і лісові пожежі. Вогонь палив Бодрум, Мармарис, Анталію. Звідти евакуювали понад 20 тисяч людей – і місцевих жителів, і туристів. Гасили займання більше ніж тиждень, буквально всім світом. Допомагали і українці. А це Гаїті. У серпні Карибська держава пережила потужний землетрус. Сила поштовхів перевищувала 7 балів за шкалою Ріхтера. Загинули більше ніж 2,5 тисячі людей. 12 тисяч травмувалися. Руйнування надмасштабні. Будинки зруйновані, води та їжі немає. Ми не отримуємо жодної допомоги. Ночуємо просто небо і коли йде дощ, мокнемо. Природні катаклізми – це наслідки зміни клімату, впевнені експерти. Глобальне потепління вже не якась абстракція, а реальність. І як його зупинити, понад 2 тижні обговорювали учасники конференції ООН у Глазго. На саміт приїхали світові лідери, експерти, бізнесмени, активісти. Домовилися поступово скоротити обсяги використання вугілля та знизити викиди вуглецю. Але всі ці обіцянки саміту лаконічно прокоментувала шведська екоактивістка – Грета Тунберг. Бла-бла-бла. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ювілей євровалюти. 1 січня 2002 року жителі Євросоюзу попрощалися зі своїми національними грошима та наповнили гаманці новими євробанкнотами та монетами. У яких країнах нині ходять лише євро, як змінювались купюри, а разом з ними економіка країн Євросоюзу і яке майбутнє чекає на паперові гроші в умовах криптовалюти, знають мої колеги. Новий рік для європейців 20 років тому став початком нової фінансової реальності. 300 мільйонів людей з 12 країн Євросоюзу почали розраховуватися новою валютою – євро. Це була найбільша в історії монетарна заміна. Тоді жителі ЄС обміняли 9 мільярдів банкнот і 107 мільярдів монет своїх національних валют. У минуле пішли німецькі марки, французькі франки, італійські ліри, іспанські песо. Точніше, пішли вони на утилізацію, а залишки перекочували до колекціонерів та в музеї. Масштабний проєкт із єдиною валютою став успішним. За минулий рік у зоні євро зростання економіки становить 5% з прогнозом до зростання і в наступному. Тому про жодну стагнацію не може бути й мови.
Хоча не завжди було так безхмарно. 2010 року єврозона ледь не розвалилася, але вистояла. І тепер євро – гідний конкурент американському монополістові – долару. До єврозони входять 19 із 27 країн ЄС. Розраховуються в євро також жителі Республіки Косово, Чорногорії, Андори, Ватикану, Монако, Сан-Марино. Купюри за 20 років зазнали істотних змін і щодо кольору, і щодо розміру. А банкноту номіналом 500 євро, одну з найдорожчих у світі, взагалі припинили друкувати, бо вона була найпопулярнішою для розрахунків у кримінальному світі. Загалом добробут майже півмільярда людей залежить від стабільності євровалюти. За 20 років у ЄС виросло ціле покоління, яке не пам'ятає інших грошей. Учора прибирала на столі і випадково знайшла банкноту 10 марок. Поставлю в рамочку. Але на стабільність євро тепер кидає тінь криптовалюта. Із появою біткоїна Європейський Центробанк почав розробляти свій цифровий євро. Та банкіри впевнені, кінець готівки настане ще не скоро. І навіть ковід не змусив європейців розлюбити кеш. Більше як половина жителів Євросоюзу хочуть і надалі розраховуватися готівкою. Тому Центробанк готує оновлення дизайну євро в дусі часу. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Тигровий рік – смугастий та рідкісний. Саме таким є символ 2022-го. І за східним календарем тигр вступить у свої права тільки на початку лютого. А поки що наша Сніжана Сидорук вирішила поїхати до Рівненського зоопарку, аби побачити, як поводяться хижаки у природі і чого від них варто очікувати. Подивімося. Пара амурських тигрів уже понад 6 років живе в Рівненському зоопарку. І саме ці тварини за східним календарем є символом 2022 року. У нас хлопчик Максі, і він більший за розміром, він балакучіший, він контактніший з людьми, більш спокійніший. І дівчинка, дружина його, так би мовити, Дайра. Вона більш неспокійна, трошки агресивніша. Тигри в природі одинаки, але в Рівному смугасті вживаються в одному вольєрі, бо росли так змалечку і звикли одне до одного. Бувають ситуації, коли все ж таки наш марсік, наш самець показує, хто вдома хазяїн. І час від часу у них такі якби сутички невеликі трапляються, зовсім невеликі. Вони мирно доволі розходяться. День-два щось там погіркуються, не підпускають самець до їжі відразу. Працівники зоопарку підготували тиграм новорічні подарунки. У коробках під гілочками ялини сховали святковий обід. Але доки Марсік порався біля свого, Тайра терпляче чекала осторонь. А це вже на свій сюрприз накинулася наймолодша з великих кішок. Тигриці півтора року, звати її Зіра. Для неї працівники зоопарку теж підготували смаколик – добрячий шмат м'яса. Але тигриня, як і всіх кішок, найбільше зацікавила святкова коробка. Зіра не заспокоїлася, доки її не пошматувала. Вона – улюблениця і доглядачів, і відвідувачів. Ця дівчинка потрапила до нас із приватної колекції. Це подарунок. Вона дуже грайлива, дуже весела, полюбляє людей, полюбляє відвідувачів. І для неї вони становлять, ну от не знаю, якби вона могла їх там бачити зблизька, вона, мабуть, їх обійняла, повалила з ніг. І хоч тигри належать до роду котячих, та це не просто великі кішки. Вони хижаки і дуже небезпечні, попереджають доглядачі. Інколи навіть непередбачувані, догодити їм складно. Взимку цих звірів прокидається неабиякий апетит. В день наші тигри з'їдають на одну особину 8,5 кілограмів м'яса. Це може бути яловиче м'ясо, це дуже люблять курятину їсти. Ну, крім того, кролик час від часу їм трапляється. Годують тигрів раз на день і лише 6 днів на тиждень сьомий голодний. Так харчування тварин адаптують до природних умов, адже там хижаки не щодня можуть вполювати здобич. Амурські тигри – екзотичні тварини. Їх популяція щороку зменшується. У дикій природі хижаків залишилося близько півтисячі. Ці звірі стають жертвами браконьєрів, а ще люди нещадно вирубують ліси, домівку диких кішок. Тож усі тигри занесені до Червоної книги.
Цей символ Нового року дуже особливий. Його потрібно берегти і любити. Тигр дуже активний, сміливий, а ще величний, грізний і безстрашний. Таким, як його господар, обіцяє бути і 2022 рік. Проте очікувати від нього надмірної жорстокості не слід, переконані працівники зоопарку. Бо ці звірі мають багато котячих повадок. У культурі Сходу цей звір – символ сили, щедрості та законності. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є і в прямому ефірі. Побачимося завтра. Тож я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.